Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдана Мосул. Міністерство інфраструктури Польщі нарешті відреагувало на блокаду кордону протестувальниками. Там повідомили, що звернулися до України з пропозицією для врегулювання блокади на кордоні, яку 3 тижні організовують польські перевізники. Міністр інфраструктури Анджей Адамчик звернувся до віце-прем'єра України Кубракова з проханням скасувати обов'язкову реєстрацію в системі «Є-черга» транспортних засобів, які повертаються з України до ЄС і розвантажені на прикордонних переходах Зосін-Устилуг та Нижненковичі-Мальховіце. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Андрій Дещиця, дипломат, в минулому посол України в Польщі. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Андрію, як ви розумієте ось цю заяву? Це фактично польські посадовці поки що чинні сказали, ну, виконайте вимоги протестувальників, в чому проблема? Ні, бачите, вже навіть не чинні, тому що міністр Анджей Адамчик вже не є міністром інфраструктури. Вчора був призначений новий міністр інфраструктури, який до того часу був головним інспектором автомобільного транспорту. Вчора взагалі відбулася зміна уряду, були призначені нові міністри в уряді Матеуша Моравецького, президентом лише, і тому цей уряд зараз буде, йому потрібно буде знайти підтримку в парламенті, на що дається 2 тижні. Тому те, що запропонував міністр Анджей Адамчик в переддень свого зняття, ну, тепер вже фактично не знаю, чи буде продовжуватися новим керівництвом Міністерства інфраструктури чи ні. Але, ну, сподіваюся, що принаймні деякі зміни, деякі спроби з боку польської чинної влади все ж таки відбуваються, щоб відбудуться для того, щоб якимось чином розблокувати ситуацію на кордоні. Те, що запропонував міністр Адамчик, насправді я тільки частина цих вимог протестувальників, але я думаю, що потрібно вирішувати всі ці питання комплексно і вирішувати разом в українською стороною та також європейською комісію. І потрібно, не чекаючи навіть скликання нового уряду в Польщі, такого постійного уряду, який вже буде мати підтримку в парламенті, починати ці переговори, бо час іде. І до формування нового уряду ще 2 тижні приблизно. І ми знову втратимо дуже багато і часу, і багато коштів, і багато також втратимо енергії на розв'язання цих проблем. Ну, дивіться, президент Зеленський якраз таки заявляє, що нашим сусідам треба дати трішки часу, все потепліше, а в Україні план для вирішення ситуації на кордоні з Польщею є. Тобто ми поки чекаємо, доки затвердять уже уряд із Дональдом Туском. Ну, я розумію, що так, тому що ну, насправді в Польщі ніхто не може реально вирішити ці проблеми. І можемо, скажімо так, що теперішній уряд не дуже і хоче вирішувати ці проблеми, братися за вирішення цих проблем. Але я думаю, що незважаючи на те, що, ну, треба чекати на постійний уряд, я думаю, що ми можемо заручитися підтримкою Європейської комісії, виробити спільні підходи і пробувати це запропонувати польській стороні, навіть не чекаючи цих 2 тижнів. Тому що, ну, напевно, уряд Дональда Туска, який, скоріш за все, отримає підтримку парламенту і буде підтриманий президентом десь орієнтовно 13-14 грудня, ну, він не відразу візьметься за вирішення цих проблем на кордоні. Тому, я думаю, нам треба буде вже зараз готуватися і вносити пропозиції польській стороні. Цікаво, що ці протестувальники, польські перевізники, пригрозили заблокувати роботу всіх пунктів пропуску на кордоні з Україною. Уже ситуація там насправді така дуже напружена. Доводиться залучати пожежників та волонтерів.
є випадки вже смертей водіїв, і це взагалі не жарти, це вже навіть не про економіку, це про людське життя. Тут виникає запитання, що ж це за люди, які там цим всім займаються? Що це за перевізники, у яких є час, як вони кажуть, до лютого блокувати стільки часу кордон? Ну, дивіться, по-перше, тут не тільки вже виходять на порядок денний економічні проблеми, людські проблеми, але також і питання безпеки і геополітичні проблеми. Тому що блокування цього кордону, ну, видається мені абсолютно нерезонним. Якщо навіть і польські автоперевізники мають якісь застереження, чи мають якісь аргументи і вимоги, то це можна вирішити за столом переговорів. І у випадку, якщо вони хочуть протестувати, то знайти інше місце, де можна протестувати, а не на міжнародній автомобільній автомобільному шляху, автомобільному коридору, який з'єднує Європу з Україною і Україну з Європою. І ці автоперевізники, звичайно, польські автоперевізники, відчуваються достатньо впевнено, тому що мають політичну підтримку з боку партії «Конфедерація», крайньої правої популістичної польської партії, яка в свою чергу мала певні зв'язки з Росією і з Москвою. І тому те, що відбувається зараз на кордоні, воно вдаряє по економіці України, вдаряє по добрим відносинам українсько-польським, вдаряє по єдності Європейського Союзу, вдаряє зрештою і по іміджу Польщі в Європі і у світі. І мені здається, що це лише на руку Москві. Навіть якщо вони роблять це несвідомо, не працюючи на Москву. Або, скажімо, ми не маємо зараз на це доказів. Але це точно не зараз використовує Москва. І я думаю, що ці перевізники насправді використовують цей момент, і що в Польщі є безвладдя, і дуже добре підібрали цей час для протестів, і розуміють, що насправді ними ніхто не займеться вирішенням їх проблем, ані забороною на проведення цих протестів. А я думаю, що крім Міністерство інфраструктури, які безпосередньо відповідають за питання автоперевезень і ситуації на кордоні, я думаю, що варто також і спецслужбам зайнятися вивченням питання джерела походження тих протестів і діяльності тих так званих автоперевізників. Тому що в значній мірі вони не всі автоперевізники, а якщо навіть автоперевізники, то достатньо маргінальні. Тому я думаю, що тут потрібно комплексно вирішувати це питання з врахуванням того, що цей протест наносить досить серйозний удар по безпеці України, по безпеці Польщі і по безпеці єдності Європейського Союзу. Пане Андрію, а у вас є припущення, чому польські спецслужби з цим зволікають? Тому що, ну, от подивитися на ту саму Німеччину, там навіть цілий державний переворот попередили. А Німеччина, як ми знаємо, і до росіян така трошечки толерантна. А тут, здавалося, Польща, яка дуже добре знає, що таке Російська Федерація, і не може знайти російський слід. Ну, я підозріваю, що, можливо, це пов'язано з тим, що, власне, в Польщі є певний такий перехід влади, і ну, уряд, і в тому числі і спецслужби, не дуже сконцентровані над вирішенням цієї проблеми. Більше того, право і справедливість, як стверджують деякі експерти, хоче, власне, цю проблему передати наступному уряду, уряду Дональда Туску, і хай вони вже, ну, я перепрошую за таке висловлення, хай вони собі морочать цим голову і вирішують ці проблеми. Ми будемо, ну, спробуємо зараз той час, який ще нам виділяється,
виділений на перебування при владі, вирішувати інші проблеми. Проблеми там з призначеннями кадровими, з використанням коштів бюджетних, з перерозподілом їх, з формуванням нових структур, різного роду фондів, які зараз засновуються колишніми урядовцями. І тому спецслужби якби цьому не дуже приділяють увагу. А з іншого боку, тут також слід зауважити, що буквально до останнього часу партія «Право і справедливість» і прем'єр-міністр Моровецький пробував залучитися підтримкою свого нового уряду серед інших політичних сил, в тому числі і конфедерації. І лише конфедерація, ця крайня партія, яка підтримує протестувальників, висловила готовність зустрітися з прем'єр-міністром, ну і обговорювати якісь питання можливої співпраці. Хоча в кінцевому результаті вони не пішли на цю співпрацю, але тим не менше до буквально вчорашнього дня певні сподівання були. Тому, звичайно, «Право і справедливість» і не хотіло натискати на конфедерацію і натискати на вирішення цієї проблеми чи цього питання блокування кордонів, яке підтримує конфедерація, бо розраховувало, що конфедерація може бути їхнім партнером по формуванню уряду. А що це, власне, за такий новий уряд від ПІСу Матеуша Моровецького, який вже прийняв присягу, але за який, скоріше за все, не проголосує більшість? Тут же взагалі ж цікаво, якщо цей уряд проживе 2 тижні, то це ж треба ще домовитися, спробувати, там, щоб люди, як статисти, фактично 2 тижні пограли ролі міністрів. Вон опозиція вже назвала це трагікомедією, фарсом і затягуванням часу. Ну, насправді, все відбулося згідно Конституції, тобто згідно цих правових норм, які є в Польщі. Вчора прем'єр-міністр Польщі у виділений для нього час, раніше виділений президентом і зрештою Конституцією передбачений цей 2-тижневий термін, він представив президенту Польщі склад уряду, президент Польщі прийняв присягу від членів уряду. І тепер, згідно Конституцією, прем'єр-міністр Матеуш Моровецький має знайти підтримку в парламенті для нового складу уряду і для своєї програми. І на це виділено ще 2 тижні. Ну, все відбувається ніби згідно норм, але всі прекрасно розуміють, що Realpolitik, справжня ситуація реальна в польському суспільстві і в польському парламенті зовсім іншою, і цей уряд не буде мати підтримки і не знайде більшості прем'єр-міністр Моровецький під час голосування за склад цього уряду в теперішньому парламенті, де вже сформувалася досить міцна коаліція 3 поки що опозиційних політичних сил. Але, тим не менше, справді виглядає так, що уряд ПІС пробує використати максимально, скільки можна, цей часовий проміжок, ще тих 2 тижні, для того, щоб побути при владі і, як я вже сказав, ну, скажімо так, закрити ці питання, які вони ще можуть закрити, і які стосуються кадрових і фінансових в основному аспектів. Склад уряду, я тільки хотів сказати, склад уряду, фактично з попереднього уряду війшов тільки один міністр, це міністр оборони, а решта міністрів в основному, в більшості випадків, це колишні заступники міністрів, які працювали в цих відомствах. Ну, зате зможуть собі потім в CV написати, що побули міністрами 2 тижні. А власне, стосовно того, який може бути уряд у Польщі, у громадянській коаліції вже заявили, що всі кандидати підібрані, уряд потенційний сформований, залишилося тільки ось перечекати цю, як вони сказали, трагікомедію та фарс. Що це буде за уряд? І тут, власне, питання, чого Україні від нього очікувати?
Ну, давайте все ж таки почекаємо. Це, звичайно, певні вже інформації є про те, хто буде в складі нового уряду, чи уряду Дональда Туска. І зрозуміло, що в ньому будуть представлені всі політичні сили, які сформували коаліцію. В більшості випадків це політики відомі в Польщі, які мали свою чітку позицію, критикували Право і справедливість, але для нас важливо два аспекти для України. По-перше, цей уряд буде проєвропейським, він налаштований на співпрацю з Брюсселем. І по-друге, цей уряд, як показують вже буквально висловлювання політиків громадянської коаліції, членів польського парламенту, депутатів польського парламенту, які були в Україні минулого тижня, він прекрасно розуміє, що потрібно питання українсько-польської співпраці і підтримки України надавати перевагу. І що питання безпекові є досить серйозною загрозою для України і Польщі, і це має бути пріоритетом також і цього уряду. Тому я думаю, що нам слід очікувати покращення відносин і, може, скажімо так, прагматичнішого і ефективнішого вирішення тих проблемних питань, які накопичилися в українсько-польських відносинах, які накопичилися історично, але також які появилися у зв'язку з тим, що фактично впродовж, ну, я би сказав, навіть кількох місяців, не з часу виборів, які були в Польщі з 15 жовтня, але це кількох місяців під час передвиборної кампанії вже назбиралися і які вимагають вирішення. І думаю, що з новим урядом зможемо ці питання вирішувати. Нещодавно було опубліковано опитування польського центру дослідження громадської думки ЦБОС. Там поляків питали їхні думки стосовно війни в Україні, і що примітно, збільшилась кількість тих, хто вважає, що війна в Україні загрожує безпеці Польщі. Збільшилась ця кількість на 7% пунктів, становить зараз 74%. Водночас, якщо питають поляків, чи вважаєте ви, що ця війна пошириться і на інші країни, тільки 42% так вважає. Тобто, як ви бачите, які загрози поляки бачать у війні в Україні, окрім того, що вона дійсно може поширитися і на інші країни? Ну, загроза, перш за все, те, що Польща може бути наступною ціллю Москви. І це прекрасно поляки розуміють, і я можу сказати, що і це розуміють і права, ліва і центристська сторони політичного спектру Польщі. І практично все суспільство розуміє. Так, як ви сказали, понад там 70% розуміють, що це є небезпека, що Росія створює небезпеку. Але крім того, що поляки розуміють цю небезпеку, я думаю, що більшість все ж таки також розуміє, що ця небезпека буде ще більш реальною, якщо Україна не виграє війну. І тому підтримка України і підтримка в усіх аспектах і України, і військовому, і політичному, і українців в Польщі має велике значення також і для безпеки Польщі. Тому я думаю, що Польща буде надалі нашим союзником, буде підтримувати наші аспірації до членства в Європейському Союзі і НАТО. І в цьому, я думаю, велику роль може відіграти також і
і уряд Дональда Туска наступний, бо знаючи його проєвропейські і проєвроатлантичні позиції. Але хотів сказати також, чому ще по Польщі також є занепокоєння, бо навіть, знову ж таки, повертаючись до питання економічних підстав цих протестів польських, я їх не зовсім можу зрозуміти, тому що за останні 9 місяців 2023 року зріс товарообіг між Україною і Польщею. Імпорт польських товарів в Україну зріс на 25%, в той час як на 25% спав експорт українських товарів до Польщі. І зараз баланс на користь Польщі є понад 4,5 мільярди доларів. Це вчора опублікували ці дані наше посольство, посол Василь Сварич в себе на Твіттері. І це досить показово, що Польща є зацікавлена в тому, щоб далі підтримувати добрі економічні торгівельні відносини з Україною, тому що вона може висилати свої товари в Україну. І тому тут здається абсурдним протести цих автоперевізників, коли все ж таки Польща виграє на тому, що ситуація в Україні є настільки складною і посилає свої товари в Україну. Пане Андрію, дуже вам дякуємо за цю розмову. Андрій Дещиця був на зв'язку зі студією Радіо НВ, дипломат, в минулому посол України у Польщі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.